про затвердження заступника, відповідно є подання міському голові фракції «Платформа Гоман» в Донецькій міській раді. Подаємо кандидатуру Громиша Віктора Васильовича. Є підписи голови фракції і членів фракції. Також особисто заява Віктора Васильовича про дачу згоди. Він буде висунутим на дану посаду. Віктор Васильович, будь ласка, я прошу вас до слова, напевно, ви знаєте, Віктор Васильович на перший день, який працював першим заступником до районної державної адміністрації, також був заступником попереднього міського голови. Декілька слів Віктора Васильовича, потім, можливо, буде запитання. Доброго дня, шановний голову, шановні присутні. Я Громиш Віктор Васильович, 72 року народження. Досвід роботи є як в депутатському залі, так і в керівному складі і адміністрації, і міської ради. Надіюся, що цей досвід, який я отримав вже за 6 років роботи в адміністрації міській раді, дасть можливість мені виконати ті зобов'язання, які на мене покладає наша фракція, «Платформа громад», яка мене висуває. І дякую тим фракціям, які готові були мене підтримати на цю посаду. Надіюся, що працюємо чесно і віддано для громади. І то, що сказав Богдан Юліанович стосовно другого пункту. Так, другий пункт є таким каменем спотикання, я з вами згідний, але ми домовилися. Три місяці ми працюємо, ви отримуєте від нас звіт. Ми якраз перейдемо в бюджетний рік, що є дуже важливо. Тому що зараз, якщо ми почнемо ще перипетію з заведенням депутатів, заведенням виконкомів і так далі, ми ще затягнемо час. Ми домовилися працювати єдиною командою. Тому ті заступники, які сидять в залі, будуть голосувати точно так, як буде казати голова, як буде казати фракції. Від сьогоднішнього дня, якщо ми працюємо, то ми працюємо єдиною командою. Камінь спотикання буде. Тому що ніколи не буває, щоб ми могли зробити все ідеально, як хоче громада, як хочуть керівники, як інше. Але є надія на те, що якщо ми вже на це погодилися, я кажу за себе особисто, що ми працюємо єдиною командою. Якщо єдиної команди немає, тоді, як ви кажете, тоді шлях на перевибори. Дякую вам за увагу. Працюємо далі. Я готовий відповісти на запитання, якщо є. Дякую. Чи є запитання до Віктора Васильовича? Немає зауваження, пропозиції до проєкту рішення? Голосуємо за основу, потім пропозиції в цілому. Шановні колеги, хто за даний проєкт рішення, за прийняття його за основу, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти утрималися? Немає. Пропозиція аналогічна по попередній. Залучити другий пункт. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Більшість є. Шановні колеги, тоді ставиться проєкт рішення на голосування в цілому. Віктор Іванович, проведіть, будь ласка, голосування. Бакаляр Ярослав. За. Бік Володимир. За. Бондаренко Іван. За. Раз Мирослав відсутній. Гара Царій. За. Вишилик Віктор. За. Громиш Віктор. За. Депутат Богдан. За. Димитрій Святослав. За. Дупляк Андрій. За. Зинкович Микола. За. Зелінський Михайло. За. Кондрин Іван. За. Магневич Андрій. За. Маївський Андрій. За. Мельник Іван. За. Михно Галина. За. Мостовий Володимир. За. М'яко Зарсен. За. Новіков Віталій. За. Новосельський Максим. За. Глабян Тарас. За. Пастух Іван. За. Петренко Юрій. За. Прокіпчин Аліна. За. Прокіпчин Ігор. За. Радухівська Мар'яна. За. Сабан Михайло. За. Хлипчук Тарас. За. Смолій Володимир. За. Тисяк Віталій. За. Тетиш Василь. За. Шевченко Алла. За. Юрків Зиновій. За. Міський голова Іван Дирю. Результати голосування. За 34. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Дякую.